Я з тих, хто серед перших прийняв бій. Я йшов вперед під вибухи гармат. Я тепло ковдру кольорових мрій змінив на тяготи війни та автомат. Я з тих, хто відрізняє дії від розмов. Я мовчки бив, я не кричав, ганьба. Я з тих, кого давно вже не лякає кров. І шлях єдиний – боротьба.